Твоя мила, тут померла не одна божевільна людина, позитивна картина, відділяла стіна, екстазом, як твоє око, одразу, відразу образи життя, чародії дії, знищуючи, відновлюючи твої мрії, не зважаючи на ці дивні події, ігноруючи твої сфіри, по волі своєї міри, звідник мейків, позитивному стилі. Плани розбиваються, губляться у нашій яві, а мислово не розвивається, а плани давно з нами. Життєві канаві, нічого не коштуючі плани, вони потрібні для продовження побування цієї мети. Зважаючи на темне перебуття, нікому не вдалося її досягти. Що ж робити? Навіть при світлі бачимо наші темні тіні, ми їх створюємо, але змінити щось не в силі. Люди бояться помирати, але їм нема що робити, тільки смерть чекати, самогубство не розуміють. Хорош.